Мир вам! Ось уже 19 березня 2021 року і прекрасний день, правда, холодний. Я слухав свідчення свого друга, який свідкував, що зробив з ним Господь. Я вірю, що з нами також щось зробив Господь. Змінив наше життя, спас нас. І коли Ісус зцілив одну людину, то Він цьому чоловікові сказав, що йди, скажи, розкажи, що з тобою зробив Бог. Нехай Господь допоможе нам в цей день свідкувати іншим, що з нами зробив Господь. Коли закінчиться наше життя, це вже буде пізно. Сьогодні розкажи, іди в твій дім, іди, можливо, в твій район, поки ще не закінчилось твоє життя, і розкажи, що з тобою зробив Господь. Бажаю всім прекрасного, благословенного дня, рясних вам Божих благословінь. Іди і розкажи.